Білорусь відправила до Росії чергову партію своїх танків Т-72. Ешелон рушив із Мінської області до Ростовської. Перевозять вони 24 танки. Відео оприлюднила спільнота залізничників в Білорусі. Самопроголошена влада у Мінську заявляє, що це просто розгортання спільного угруповання військ. При цьому білоруські опозиційні телеграм-канали нагадують, що з Росії до Білорусі за попередніх півроку ввезли близько 40 тисяч тонн боєприпасів. Найбільше було доставлено у лютому перед повномасштабним вторгненням в Україну. Тепер же техніку перекидають назад, ближче до Донецького напрямку.